Твоя енергія надає грі імпульс і робить перемоги ще яскравішими. Гра наповнена приємними сюрпризами. Парі матч. Грають вони. Перемагаєш ти. У вас, можна сказати, ви зірвали голос, так активно підказували своїм хлопцям? Да, останні хвилини дуже сильно кричав, але там не докричатися було. Що сказали своїм підопічним у перерві? Грати по результату, втримувати рахунок, чи, можливо, не сідати в оборону і йти вперед? Ні, не сідати в оборону. Ми взагалі думали, заміни одразу пройдуть, Гладкий вийде. Ну, він вийшов чуть пізніше. Ну, ми говорили ребятам, що може зараз вийти Гладкий, той же самий. І будуть грузити туди. Ну, вони вийшли чуть пізніше, але все одно результат так здержали. Ну, могли ще забивати. Ну і пропустити малі. У літнє трансферне вікно Олександрію залишило дуже багато лідерів команди, багато футболістів, які віддали не один рік цієї команді. Розкажіть, от прийшло багато нових футболістів, деякі футболісти досвідчені. На що претендує Олександрія з цим складом, з цією командою? Ну, чемпіонат длинний, покаже. Так, ребята, я ж говорю, кваліфіковані футболісти, що були і прийшли, я вважаю, що теж кваліфіковані. І то, що задачі нам поставили, будемо старатися їх виконувати. Якщо не секрет, задача попадання в Єврокубки чи втриматися в чемпіонаті? Ну, п'яте, шесте, говорили, будемо пробувати це все зробити. Перший тур і одразу такий складний матч з Олександрією у вас вийшов. Дивимося на статистику, володіння м'ячем вашої команди вдвічі більше. Однак не змогли сьогодні забити проти Олександрії. На вашу думку, в чому проблема і чому не вдалося сьогодні здобути очки з цією командою? Ви задали вопрос, на нього відповіли. От не вистачає голіка, да, який... Может быть, раскрепостил, да, или когда счет меняется, тогда, конечно, оно... А так, конечно, остается только поздравить соперника с победой. Не могу сказать заслуженной, но еще раз говорю, не впервые у нас такое, да, что втянуться надо, поймать этот официальные игры, этот ритм хороший, да. По борьбе, по игре я не могу сказать, что мы выглядели плохо. Ну, это вот такие нюансы. Може, сьогодні і не хватило. Попередній чемпіонат, 26-й тур, якраз ви закінчували з Олександрією. Цей сезон ви починаєте з цією командою. Протягом літнього трансферного вікна обидва колективи видозмінилися. Можете от порівняти, наскільки відрізняється рівень команд за цей короткий проміжок часу? Ну, я не сліджу за суперниками. Ми, так, да, ми помінялись. У нас всі про це пишуть. Там поуходило, поприходило. Для цього треба время, ще раз говорю, тут чемпіонат ми з двох поражень почали, при худшій грі, яку ми зараз показали. То, що міняються інші команди, мені як-то, ну, все одно, да, у кожного своя історія, можна так сказати. Да? Ми дивимося на себе, будемо робити виводи, помилки розбирати і улучшатися. З команди пішли лідери, потрібно було якісно підсилюватися. Чи задоволені ви літніми придбаннями? Все игроки, которые находятся в Заре Луганск, они хорошего уровня и для УПЛ тем более. Так что я доволен теми игроками, которые у меня есть. До закрытия трансферного вікна мы еще можем побачити нових футболістів у складі Луганської Зорі? Не знаю, может быть, навряд ли. Як оціните загалом підготовку команди на літніх зборах? Чи задоволені ви проведенням літніх зборів? Тому що там були у вас суперники, яких ви перемагали з різницею в 22 м'ячі. Як готувалися до цього сезону і взагалом чи задоволені? Я вже об этом говорив. Ми остались довольні нашим збором, що ігра і показала. Ми видержували темп, ми давили. Мы не забили, вот это наша проблема. А то, что как мы играли, я думаю, еще раз говорю, мы сегодня лучше играли, чем предыдущие игры, которые мы тоже проигрывали. Так же самое есть игры, которые мы, может быть, невыразительно смотримся, а выигрываем. Так что это такое. Сейчас не об этом суть. Сейчас надо просто успокоиться, подтянуть те ошибки, которые мы сегодня допустили, и смотреть вперед. Тримаєте в голові, можливо, вже Єврокубки, зовсім скоро розпочнеться для вас плей-офф. Ви сіяні в цьому плей-офф. Розкажіть, можливо, вже аналізували суперників, продивлялися, як на кого теоретично можете потрапити? Ні, ми готуємося від ігри до ігри. Слідуюча гра саме головне для нас – це Інгулець. Потім буде Динамо Київ, потім будуть інші ігри. От ми постепенно до цього шаг за шагом готуємося. Може, сьогодні не наш день. Тяжело було.
моменты создавали, но не могли забить. Віктор Скрипник що сказав в роздягальні після матчу, як підтримав команду? Звісно. Головне, щоб ми голову не опускали, працювали далі і йшли к своїй цілі. Що сказав, от, якщо можна більш детальніше, наступний тур, чи вже більше тримаєте в голові Єврокубки? Забили от эту гру і двигаємося далі, настраємося на наступну гру. Розкажи, ти опинився в новому колективі протягом цього літнього трансферного вікна. Як проходила підготовка, як тебе сприйняли в новій команді, як пройшла твоя адаптація в «Зорі»? Ну, колектив мене прийняв одразу, в принципі, як родного, тому адаптація дуже швидко пройшла для мене і удачно. Твоя енергія надає грі імпульс і робить перемоги ще яскравішими. Гра наповнена приємними сюрпризами. Парі матч. Грають вони. Перемагаєш ти.